У реанімаційному відділенні Хмельницької обласної дитячої лікарні сьогодні четверо важкохворих дітей. Загалом вже за минулий рік рятувати довелося майже 400. Тож потреба у сучасному, а головне – якісному обладнанні виникає постійно. Тут на допомогу медикам вже не вперше прийшли волонтери. Благодійний фонд «Від серця до серця» у квітні минулого року розпочав збір коштів на нове устаткування саме для реанімацій. В Україні більше 3 мільйонів гривень зібрано, а в Хмельницькій області 121 745 гривень. І на ці кошти було закуплено медичне обладнання, і це завжди приємний момент показати, що кожна копійка, яка була вкинута до скриньки, вона зараз ось представлена у вигляді медичного обладнання. Уже другий рік поспіль на зібрані кошти благодійники купують обладнання саме для Хмельницької обласної дитячої лікарні. У 2016 році придбали інфузомати, цього ж разу два електровідсмоктувачі та шприци. Тож відтепер кожна дитина у відділенні інтенсивної терапії забезпечена індивідуальним обладнанням. Це допомога в роботі через те, що в важких пацієнтів скопичується маса слизу, в ротовій порожнині, в носі, в ранах, і це треба весь час евакуйовувати, і відповідно ми використовуємо ці електровідсмоктувачі в своїй роботі щоденно. Такий самий медичний апарат цього разу волонтери подарували і Городоцькій районній лікарні. А загалом подібні акції вони проводять вже 11 років поспіль. Всі ці акції саме були присвячені збору коштів для потреб дітей. Це були різні за тематикою, це були діти, які потребують найбільшої уваги, це діти були з вадами зору, це діти, які хворі на цукровий діабет, це діти, які потребують інтенсивної невідкладної допомоги. Та на цьому волонтери не зупиняються. Вже у березні ініціюють чергову акцію з назвою «Я хочу бачити життя». За гроші, які вдасться зібрати, планують купити медичне обладнання для лікування та діагностики захворювань у дітей з вадами зору. Через поліклініку в рік проходить понад 5 тисяч хворих. Консультацій в лікарні, в відділенні лікується щороку більше тисячі. Біля 700 дітей цього року. Майже 700 дітей було прооперованих. Тобто навантаження дуже велике. Збирати гроші благодійники з фонду «Від серця до серця» візьмуться вже з 9 березня. Триватиме акція місяць. Надія Драганчук, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.